Київська політехніка незмінно тримає курс на європейський дослідницький простір Альянсу «Цезар». Сталий розвиток, інновації, викладання і навчання, світові рейтинги, фінансування, міжнародно-проєктно-грантова діяльність – напрями, за якими КПІ вже 2 роки працює у складі 58 провідних технічних університетів Європи Альянсу «Цезар». Нині новообрана президентка «Цезар» професорка Орла Філіс готова збільшити дослідницьку та фінансову підтримку Київської політехніки. Про це вона заявила під час онлайн-зустрічі з адміністрацією та ректором КПІ. Технології подвійного призначення, до яких треба посилювати увагу, зокрема і збільшувати фінансування Європейським Союзом цих технологій в контексті загального посилення Європи до проблем військової техніки, озброєнь, створення спільних в Європі інноваційних середовищ. Наша система Сікорський челендж Україн, яка стає не тільки всеукраїнською, але стає і міжнародною в значній мірі. Цей досвід може бути корисним для європейських технічних університетів і для Сезара. Ми накопичили значний досвід, в тому числі і в залученні регіональних університетів і партнерів, міжнародних партнерів.